тому, що наш комітет з національної безпеки і оборони в квітні отримав інформацію, що Міноборони закупило паливні матеріали по завищеним цінам. З того часу почалася наша дуже тісна співпраця нашого комітету, депутатів нашого комітету з тендерним комітетом Міністерства оборони. Тоді вдалося добитися успіху спільними зусиллями. Ми провели переговори з постачальниками паливних продуктів. Ціни були знижені. Вже по підписаним договорам були підписані додаткові угоди, і ціни були знижені. В результаті держава зекономила 123 мільйони гривень тільки на закупівлі паливних матеріалів. Потім ця співпраця була продовжена, і в кінці квітня був призначений новий керівник тендерного комітету Міноборони Олег Свірко, і він за 2 місяці роботи задемонстрував насправді дуже високі результати. Я хочу про них зараз поговорити. Зокрема, от у мене є зараз звіт роботи комітету за період з початку травня і по кінець червня. Ми тут бачимо, що Міністерство оборони зекономило 228 мільйонів гривень на тендерах. Тобто була загальна очікувальна вартість того чи іншого тендеру, і зрештою після проведених переговорів була зекономлені кошти буквально по кожному найменуванню продукції. Хочу також зауважити, чому це відбулося. За рахунок була прибрана десь корупційна складова, десь була зруйнована монополія, десь були, знову таки, введені додаткові учасники в тендерні процедури, що дало можливість зруйнувати монополію, зменшити, можливо, якимось чином рентабельність цих учасників. Але результати ми маємо за 2 місяці 228 мільйонів. Ну, можу пройтися по деяких найменуваннях. Наприклад, при закупівлі костюму літнього вдалося знизити ціну на 14 мільйонів. Економія 14 мільйонів. Далі, наприклад, вироби медичні та хірургічні вдалося знизити ціну майже на 10 мільйонів. Паливо для реактивних двигунів вдалося знизити ціну на 73 мільйони. Далі ми можемо дивитися, що доволі велике зниження відбулося на будівництві оборонних споруд. Зокрема, завдяки введенню додаткового учасника вироби з бетону були куплені на 3 мільйони дешевше. Взагалі споруди інженерні коштували на 12 мільйонів дешевше. Тобто підведу, така продукція, вибачаюся, як труси з трикотажного полотна оливкового кольору вдалося закупити на 8 мільйонів дешевше. І це, по суті, було зекономлено половина вартості всієї закупівлі. Але, ще раз підведу підсумок, 228 мільйонів – це тільки по цьому речовому забезпеченню, також по оборонних спорудах, паливу, ну, тобто 2 місяці роботи тендерного комітету. Також тут додам справу, в якій я особисто приймала участь. Це мова йде про харчування армії. Було введено додаткові продукти в загальновійськову норму. Ці додаткові продукти були введені з початку червня, тобто вже майже місяць годуються наші військові з додатковими продуктами. Це коштувало за 2 місяці для бюджету 60 мільйонів. Нам вдалося домовитися з фірмами, які надають послуги харчування, на те, що це коштує за 2 місяці 15 мільйонів. Тобто економія 45 мільйонів. За рахунок чого? За рахунок рентабельності. Спільними зусиллями, тобто як депутати комітету, так і учасники і тендерного комітету Міністерства оборони, ми ведемо переговори з постачальниками і розповідаємо, що недобре заробляти на війні, особливо в тих умовах, коли півкраїни у нас є волонтерами і з своїх власних бюджетів, далеко не завжди великих сімейних бюджетів, годують армію.